Брати і сестри, всі присутні, хто прийшов на це чудове весілля, давайте ми перш над усе скажемо «Слава нашому Господу!». А зараз я прошу, займіть ваші місця. Біблія нам говорить, що цей день, то його збудував сам Господь. І ми повинні радуватися цьому дню, бачивши на цьому місці наших двох молодих людей, які побажали поєднати своє життя. І я, наблюдаючи за ними, знаєте, і дивлюсь, думаю, Господи, ну, покажи, де починається сімейна дорога. І дивлюсь, Саша, він так поступів прямою, прийшов на це місце, але дивиться так, де ж його наречена. І якраз їхні шаги поєднались ось тут, в Домі Божому. І це дуже радий я тому, що в дійсності вони прийшли в Дім Божий і разом прийшли на це місце, щоб церков звершила молитву. І я хотів би вам предоставити сьогодні двоє найщасливіших людей на всій землі, планета Землі. І якщо хоче хто-то, знаєте, посперечатись, то вони вам скажуть, що в дійсності вони є самі найщасливі люди на цій землі. Між ними є та любов, яка повинна проводити їх все їхнє життя. І тому я хотів би предоставити перед вами, це є Таня Панковець і її будущий чоловік, якого вона полюбила всім серцем, ми про то знали, і вона говорила про то, Саша також є на цьому місці, торчило. І рядом з ними є їхні батьки, які прийшли для того, щоб розділити цю весільну радість. То є Льоня Панковець і його дружина Рая. Просим піднятись. Вони теж є ще молоді, красиві. Хай Бог благословить їх. І також батьки Саші. Це є Славік і його дружина Валя. Прошу, станьте, піднятись. Божого вам благословіння. Вони тільки розпочинають женити і видавати замуж. Божого вам благословіння. І так ми маємо хороших дружків, мужніх дружків і дружок, які привели своїх добрих друзів. І вони хочуть сьогодні сказати, що юність, яка була серед них, вони сьогодні будуть прощатись з ними. І вони їх відправлять в сімейну дорогу і благословлять їх. Я хотів би нагадати два місця Святого Письма, і ми звершимо нашу молитву. Апостол Павло до Тимофія. Першому післанні другого розділу з першого віршу наказував Тимофію і каже, перше над усе, то звершай молитви перед Богом за всіх людей, за царів, за людей, а тим більше сьогодні за наших молодих. І друге місце Святого Письма, я хотів би нагадати, це євангелист Іван, другого розділу п'ятим віршем, якраз описує ту подію, коли сам Ісус Христос був званий на весілля. Весілля, яке було в Кані Галилейській. Коли він був покликаний, він, учнів, і мама Ісуса Христа була покликана. І ось тоді, коли була проблема, коли був недостаток на тому весіллі, і коли підійшли до мами Христа Ісуса, коли вони розказали ось цю велику проблему, то мама сказала такими словами. Звернувшись до них, вона сказала, я хотів би зауважити, Саша і Таня, сьогодні слова ось ці для вас. Мама сказала для розпорядителя пира, підійдіть до Ісуса, і все, що Він вам скаже, зробіть так. І коли вони зробили так, як сказав Ісус, вони були щасливі на тому весіллі. Там не було недостатка. І то, що сотворив Господь, вони радувались тим, що то, що робить Господь, воно і краще від того, що робить людина. Тому Саша і Таня, я сьогодні іменно буду говорити про те, що говорить Господь відносно вашого щастя. Як його втримати в своєму житті, щоб бути благословенним. І так ми звернемося до тих слів, які я говорив, де апостол Павло до Тимофія, де він сказав, перш над усе, звершайте молитви, благословляйте іменем Господнім насліддя, моліться за кожного з нас. І я розумію, брати і сестри, в кожного є з нас проблеми. В кожного із нас є нужди перед Господом, але сьогодні сама більша нужда перед Богом благословіння наших молодих. Щоб Бог благословив, щоб це добре начало, де вони почали ось тут, перед алтарем, і разом пішли,
щоб аж до закінчення життя ніхто не розірвав їхні руки. Но щоб вони були такі ж самі щасливі, як на сьогоднішній день вони є. Поэтому наша молитва во ім'я Отця і Сина, перед лицем Господнім, ми піднімемося і звершимо молитву нашу. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир, добре, за Твою велику любов і милість, за ласку та доброту, за Твої благословіння, які Ти даруєш для нас в житті нашому. Ми дякуємо Тебе, Отче, що Ти післав на цю землю Сина Твого, Ісуса Христа, який став жертвою за кожного із нас. І ми пізнали Його любов, яку Він виразив для нашого спасіння. Ми дякуємо Тебе, Господь. Дякуємо Тебе, що Ти дарував для нас життя, а особливо в цей радісний суботній час. Ми представляємо перед Тобою наших молодих, Сашу і Таню, Господь. Як би хотілося, Господь, щоб та радість, яка сьогодні в їхньому серці, ті переживання друг за друга, Господь, щоб вони були аж до закінчення їхнього життя. Поэтому ми призиваємо Твоє благословення. Благослови всіх присутніх. Благослови Сашу та Таню, Господь. Благослови мене як раба Твого, щоб я міг передати те слово, яке сьогодні так необхідно для їхнього життя. Поможи нам, Господи. Ми нуждаємося в Тобі, і поэтому ми кличемо до Тебе. А вся честь, хвала і слава нехай буде Тобі, наш добрий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Просимо всіх сідати. І так, брати і сестри, я на сьогоднішній день обмежений з часом, тому що вже час і пора вже, можна сказати, до закінчення ми тільки розпочинаємо. Я постараюсь сьогодні коротенько звернутися із Словом Божим до наших молодих. Я радий в тому, що брат Саша, він є проповідник Слова Божого, розумний проповідник. Знає, як треба жити, і знає, як треба навчати, тому то мені буде набагато легше сьогодні говорити про їхнє сімейне життя, яке воно повинно бути. Я сьогодні не буду звертатись про той час, як сам Ісус Христос, Бог Отець, будував всю вселенну. Я сьогодні не буду звертатись до того, як Він сотворив перших людей Адама, а потім Єву. Але зверну свою і вашу увагу на той час, коли Єва ослухалась Божого повеління, і вона згубила Боже благословення. І які були послідстві в їхньому житті, і що трапилось, я сьогодні буду звертатись до цього. І зауважу для тебе, Саша, і для тебе, Таня. Велика привілегія в тому бути послушним Богу. Не ослухатись, як свого часу ослухалась Єва. Не покорилась голосу Божому. І вона згубила ось той затишок Єдема. Оте, що Господь дарував для них, для їхнього щастя, вона тим, коли не покорилась Божому голосу, вони потерпіли великі і великі втрати. Поэтому я вас прошу, будьте послушні до Слова Божого. Перше місце, яке сьогодні хотів би запропонувати для всіх присутніх на цьому місці, і для тебе, Саша і Таня, це книга апостола Павла до євреїв, 4 розділу, де Господь звертається і Словом Божим, і Словом Божим, як нам поступати в нашому житті, щоб Бог міг благословляти, щоб Бог міг устрояти наше життя. І Біблія говорить нам про те, що всякий дом, апостол Павло говорить до євреїв, всякий дом устрояється ким-либо, но устрояючий дім є Господь. Я розумію, брати і сестри, всі присутні, хто є на цьому місці, кожен із нас хоче і мріє, особливо молодь, хоче бути щасливим в бракі. Вона хоче, щоб в дійсності, молоді дівчата, вони в дійсності хочуть, щоб чоловік, він був послушний голосу Божому. Щоб він був працьовитий, щоб він любив діло Боже, щоб він будував дім, щоб він заботився про життя, щоб прожити щасливим. Але Бог поставив умови на цій землі для кожного із нас. І Бог неодназначно, звертаючись до народу Господню, і він говорив такими словами: «Брак у всіх, да буде честен, ложе непорочно, ібо блудників і прелюбодіїв судитиме Бог». Я дуже радий перед Господом, що наші молоді зберегли себе в чистоті і святості перед Богом. І подяка батькам, які направляли до цього істочника Божого благословіння. І я вас завіряю авторитетом Слова Божого. Якщо навіть прийдуть випробування в їхню сім'ю, а вони приходять в кожну сім'ю,
вони зможуть устояти перед Богом, тому що вони з молодих років посвятили себе Богу. Нехай Господь нас в тому благословить. Сьогоднішній день, де так є багато трудностей, сьогоднішній день, де так багато переживань, сьогоднішній день, коли батьки моляться, щоб сім'ї були крепкими, ми бачимо в цьому світі, коли кожна третя пара в розводі, коли сьогодні люди збочили з правильної дороги, Бог сьогодні будує сім'ю на основі Слова Божого. І ми, як Церков Божа, ми радуємося тим, що Бог дарував для нас устави сімейного життя. Бог поручив нам, як потрібно прожити сімейним життям. І я радий сьогодні в тому, що Саша і Таня, сьогодні вони покладають визов для цього світу, що ні, те, що свого часу Бог поклав фундамент, сьогодні він повинен будуватись надалі. А Бог з початку життя, творіння всієї вселенної, він положив брак між чоловіком і дівчиною. Нехай Господь благословить Саша і Таня, щоб ви тримались Господа і довершили своє життя в покорі перед Богом. А він є той, який благословляє. Біблія говорить, коли читати слова проповідника Екклесіаста, то Біблія говорить нам про те, що двоїм, Екклесіаст говорить, двоїм лучше, ніжелі одному. Тому що в житті, коли приходять випробування, і якщо навіть хто-то один із них спіткнеться, і не дай Бог впаде, той, який стоїть в совєті з Богом, він сильний підняти. А далі, зауважуючи проповідника Екклесіаст, він говорить про те, і нітка втроє скручена, ні скоро порветься. Якраз ось тут Біблія говорить нам про те, що треба перебувати в союзі з Господом. Треба черпати науку Господню. Треба нуждатись в Господі. І коли ви будете так поступати, ви будете благословенні Богом. Хочу сказати наперед, Саша і Таня, щастя, воно в ваших руках. І Бог стоїть на тому, щоб ви були щасливі. Не треба переживати через міру, яке то життя буде, як то ми... Так, потрібно молитись перед Богом, але ми повинні вірити, що є той, який стоїть на сторожі того, щоб ви були благословені. Особливо, коли читати книгу пророка Єремії, я дуже люблю ось це місце, і сьогодні, навіть нагадаю, це дуже чудове місце, яке однажды Господь сказав для народа ізраїльського. Він любив їх. Він благословляв їх, і він хотів бути в їхньому серці, він хотів, щоб вони були щасливі. І ось це місце сьогодні говориться для кожного із вас. Говорить, ані будуть моїм народом, а я буду їх Богом. І дам їм одно серце, один путь, щоб боялись мене во всі дні житті, ко благу своєму, і к благу дітей своїх після них. І заключу з ними вічний завет, по которому я, то есть Бог, не отвращусь от них, чтобы благотворить им, и страх мой вложу в сердца их, чтобы они не отступали от меня, и буду радоваться о них, чтобы благотворя им, и насажу их на земле сей твердо от всего сердца моего и от всей души моей. Казалось бы, Саша и Таня, что можно дещо найти? Такі великі, розумні слова, авторитетні слова самого Бога Отця. Це було сказано для народу ізраїльського. Ось ці слова сьогодні належать, Саша і Таня, для вашої сім'ї. І Бог хоче вас благословляти. Він вам дає одну дорогу. І Він хоче, щоб по цій дорозі ви не спотикались, ви йшли, щоб ви любили друг друга. І коли Бог буде бачити ваше устройство, тим самим Бог буде радуватися. Він буде благословляти. І Він говорить, що я зроблю це. Це Бог сказав так. Від цього серця. І від цієї душі моєї я благословлю їх. Нехай Бог благословить тебе, Саша, як главу сім'ї, якого сьогодні Бог словом своїм затвердить і ставить в твоїй сім'ї. Щоб ти тримався усіх обітуваній Божій, знав, що вони належать для твоєї сім'ї. Знав про те, що ніякі бурі, ніякі хвилі вони не зможуть вас розірвати. Тому що брак, який заключаєте ви сьогодні, на цьому місці, перед лицем Божим, він заключається на все ваше життя, аж до приходу Господа нашого, Ісуса Христа. Або ж, коли закінчиться ваше життя на цій землі, Бог поєднує вас.
І якби я сьогодні запитав, а даже ми запитували вас, коли був день обручання, чи в дійсності ти чувствуєш, що це від Господа, равно як Таня, так і ти з своєї сторони сказав, що да, я маю відповідь від Господа. Бог дарує це, і Бог не поступив предвзяточно. Не нав'язували батьки вам своєї волі, але Бог доручив, і батьки доручили, Саша для тебе і Таня для тебе, вибір. І я розумію, що тільки Бог спрямував ваші очі. І якщо чесним бути, та ви й похожі друг на друга. Хай Бог благословить, щоб ця радість, яку ви маєте на сьогоднішній день, вона була назавжди з вами. Сьогодні люди світу цього, які не бояться Господа. Сьогодні вони думають, хто б то буде правити сім'єю, хто буде заправляти нашим уютом. Як би хотів би я сьогодні передати вам, щоб вашою сім'єю управляв єдиний Бог, даби ви разом покорились Богу житті. Він є Бог нашого життя, і в ньому наше устройство, і в ньому наше благословення. Бог наперед позаботився, і Він розставив, хто повинен коритись кому. І ви знаєте, це, можливо, не дуже приємно для жінок покоритися повністю чоловікові. І Біблія говорить, що каже, жена повинується мужу во всьому. Мужу, я навіть нагадаю, де апостол Павло, дуже чудове місце, якщо я бистро знайду це місце, де Господь звертається Словом Божим і говорить, хто повинен кому коритись, як би хотіло, щоб в дійсності ось так було в вашому житті, щоб повністю, Таня, ти покорилась своєму чоловікові, і чоловік, щоб любив, шанував і заботився про те, щоб твоя дружина була благословена, на все життя була благословена Богом. Нехай Господь вам допоможе в цьому, даби ви любили друг друга і старались бути послушні Господу і Слову Божим. Говорить Слово Боже 18-м віршом 3-го розділу Колосянам. Для тебе спочатку говорить Бог такими словами, Таня, і для тебе, Саша, такими словами. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як прилічно в Господі. І далі говорить, мужья, любіть своїх жон, і не будьте к ним сурові. Оказується, апостол Павло, який був двіжим Духом Святим, він бачив, що в мужей, то десь там в глибині душі є суровість. І Біблія заперечує, апостол Павло говорить, що каже, мужья, любіть своїх жон, і не будьте к ним сурові. Саша, а ну поглянь на свою наречену. Я хотів би запитати, Саша, ти любиш свою дружину, будущу дружину? Крепко любиш. А ти обіцяєш не бути суровим до неї? Ніколи не будеш. Дуже чудово, дуже чудово. Саша, пам'ятай, це чує Господь. Люди сьогодні завірять, ти знаєш, особливо люди, вони так крепко пам'ятають, хто що каже. Я знаю, що ти є розумний брат, і Божого тобі благословіння. Таня, хотів би звернутися до тебе сьогодні. Ану, подивись на твого самокрасивішого. І не найкращий. Ти знаєш про то? Ти любиш його? А ти готова покоритись повністю йому? Готова. Готова поміняти свою волю, яка внутрі тебе, а покору віддати все для твого чоловіка. Згідна в тому? Згідна, так? Хай Бог благословить. Тобі мені буде набагато легше читати, що говорить Господь відносно брака. Як дружина повинна бути коритись, як чоловік повинен заботитись про сім'ю. Коли ти вже наперед сказали, що в дійсності готова, тоді я звернусь із Словом Божим. Що говорить Слово Боже? Якою ти повинна бути? І тільки Біблія дає еталон розумної, Богом благословенної дружини. Саша, ти знаєш про те, що Біблія говорить, що каже, хто найде добродетельну жену, то ціна її вище жемчугом. Дивлячись на те, як ви приготували ваше весілля, як украсили ось цими чудовими цвітами, ось так повинно бути украшене ваше, все ваше життя, Саша. Все ваше життя. Добрий Бог. І ніхто так не може позаботитися о нашій житті,
як тільки наш Творець, який любить нас, який заботиться про нас. Він піклується про те, щоб ми були Богом благословенними. Я обіцяв бути коротким в своїй промові. І так, я хотів би звернутися із Словом Божим. Що говорить Біблія? Яким повинен бути чоловік? Якою повинна бути дружина? І так, з першим словом я звернусь до тебе, Таня, а пізніше і з тими ж самими словами того післання звернусь і до Саші. До тебе звертаюсь, Таня. Це апостол Петро. Буду читати із двох місць: апостола Петра і апостола Павла. Говорить третім розділом, першим віршем, такими словами. Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоби ті із них, котрі не покараються слову, житієн жон своїх без слова приобретаємі були, когда увидят ваше чистое богобоязненное житие. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенное сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Так некогда святые жены, уповавшие на Бога, украшали себя, повинуясь своим мужьям. Так Сара, повинуясь Аврааму, называла его господином. Вы дети ее, если делаете добро, и не смущаетесь ни от какого страха. Друге місце я хотів би сьогодні нагадати, це слова апостола Павла до Ефесян. До Ефесян, чудові слова, знову ж вони звернені для тебе, Таня. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу, потому що муж є глава жени, як і Христос, глава церкви. И он же спаситель тела. Но как церковь повинуется Христу, так жены своим мужьям во всем. Таня, зрозуміла? Зрозуміла. Готова покоритися твоєму будущому чоловіку? Во всем готова покоритися? Слава Богу! Слава Богу! Я хотів би звернутись, Рая, до тебе і до тебе, Льоня. Чудові слова вас сказала ваша дочка. Ви благословляєте її на то і готові в тому, щоб вона во всьому покорилась своєму чоловіку. Готові, благословляй. Саша, буде добре. Буде добре. Коли тьоща говорить, що дочка, покорись, я утверджаю твої слова, я благословляю твої слова, Саша, увіряю, буде добре. Буде добре. Хай Бог благословить. І так, я хотів би звернутися, Саша, до тебе. Що апостол Петро говорить, а пізніше звернусь Словом Божим, що говорить апостол Павло, яким повинен бути твоє життя, як ти повинен любити свою дружину. І крім того, Бог покладає на тебе дуже велику відповідальність. Біблія говорить такими словами: так же і ви, мужі, обращайтесь благоразумно жонами, як з немощнейшим сосудом, оказуючи їм честь, як сонаслідницям благодатной жизни, дабы не было вам препятствий в молитвах. И далее говорить такими словами, что, наконец, все будьте единомышленны, хай Бог благословит в тебе в тому. Друге місце Писання, говорить апостол Павло до Ефесян, 25-м віршом, дуже коротко, він говорить такими словами: «Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить и очистить банную водную посредством слова, чтобы представить ее себе славную церковь, не имеющей пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела, любящие свою жену, любит самого себя». Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь, потому что мы члены тела его, от плоти его и от костей его. Посему оставит человек отца своего и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое одною плотью. Саша, сьогоднішній день Бог поставляє після молитви, коли звершить молитву церква, коли я, як раб Господній, звершу молитву з покладанням рук, знак Божого благословення, ти є глава твоєї сім'ї, ти є священник в домі твоєму, Саша, і Бог покладає на тебе дуже багато. Вся відповідальність буде лягати на тебе. І Біблія говорить, що каже, він повинен возносити оці жертви перед Богом. Ти повинен стояти в проломі за твою сім'ю. Сьогодні Бог подарив для тебе чудову дружину. Чудову дружину.
Богом благословенна во всьому, але життя може помінятись. Життя може бути стати дуже складним, но і тоді ти повинен любити твою дружину. Любов'ю тою, яку сьогодні тобі дарує Господь, щоб ніхто і ніщо не поміняв ваших намірів в любові. Ти повинен не бути суровий до неї. Ти повинен возносити молитву. І якщо можна сказати, Бог покладає на всі твої плечі, на твої руки відповідальність за твою сім'ю. Хай Бог тебе благословить. Мужя, любіть своїх жон і не будьте к ним сурові. Нехай Бог тобі допоможе. Знай, дружина, яка дана для тебе Господом, ти повинен пам'ятати, що вона є сонаслідниця благодатної житті. Равно і як нам, мужям, Бог відкрився для них. І Бог дарує їм право входити в город воротами. Бог дав це право. І великий приклад поставив апостол Павло. І він саме дорогоцінне поставив самого Ісуса Христа. І він прийшов за своєю невісткою. Ти вибрав її з Божого народу, хорошу, красиву. Але Ісус Христос прийшов не так. Він прийшов за тою згубленою жемчужиною. І він написано для того, щоб її приобрести для себе. Він продав все. Він віддав все своє ім'я. Він пішов на хрест Голгофський, щоб викупити нас. Ось так каже. Чоловік повинен любити свою дружину. Поэтому да благословить тебе Господь стояти в проломі за щастя, яке сьогодні дарує Господь. Він наділяє вашу сім'ю щастям. Поэтому любіть друг друга. Пам'ятай, Саша, що в твоїх руках зробити твою дружину щасливою. І ти можеш зробити то, що вона буде принижена. Але ж знову ж, роблячи це, ти робиш собі на голову. Нехай Господь тобі допоможе і укріпить тебе, щоб ти був мудрим чоловіком, таким, як ти був до цього часу, мудрим, любящий діло Боже, церкву. І увіряю, Саша, Бог буде з тобою. Таня, хотів би звернутися до тебе. Бог поручає тобі велику відповідальність. Написано, що мудра жінка, вона своїми руками будує дім, а нерозумна жінка, вона може розрушити свій дім. І ось тут говориться про твоє лічно-сімейне життя з твоїм чоловіком. Я не один раз говорив і повторюсь сьогодні. Ніхто так не може підняти авторитет чоловіка, як дружина. І ніхто так не зможе понизити його, як знову ж дружина. Таня, нехай твій чоловік буде на висоті. Написано за Іова, що каже, муж її ізвестен був у ворот. Про то робила жінка. Вона говорила про те, що її чоловік мудрим. І в дійсності він був мудрим чоловіком. Благословляйте друг друга, любіть друг друга. І Божий мир, Боже єднання, воно прибуде з вами. Бог не може бути там, де нарушена заповідь Господня. Де чоловік глумиться над дружиною. Де дружина не кориться своєму чоловіку. Ось там не може бути устройство. Поэтому, Таня, я тебе дуже прошу. Ти повинна будувати твій дім. Ти повинна зустрічати, я говорив про то вже. Саша тільки появився на поріг, а ти вже там стоїш. Ти повинна зустріти його, і в цьому всьому буде благоухання. Не будьте скупі на добрі слова, Таня. Говори про те, що Саша твій, він є самий найкращий. Саша, говори про то дружині твоїй, і вона буде в дійсності. Як та роза саронська, яка розцвітає для слави Божої, яка благоухає перед лицем Божим. Ось так, Саша, ти повинен позаботитися про ту її дружину. Бог буде з вами. Крім того, коли навіть прийдуть трудності, але ж і в трудностях можна бути щасливим. Можна бути щасливим. І взірець вашого життя є сам Ісус Христос, який претерпів. Але він з любов'ю до Отця Небесного, він молився і каже, Господи, я прийшов сповнити волю Твою. І він виконав її. Нехай Господь благословить тебе, Саша, і тебе, Таня. Я хотів би звернутися, Валя і Славік, я хотів би звернутися сьогодні до вас. Я вже запитав Льоню, Раю, і вони так чудово сказали. Ми утверджуємо те слово, яке сказала їхня дочка, що вона повинна покоритись во всьому. Біблія говорить, що каже, оставить чоловік отця своєму і приліпиться к жені своїй, і будуть двоє одна плоть. Чи знаєш, Славік і Валя, що сьогодні ваш Саша вже не прийде до вас додому? Знаєте ви про то? Я даже його запитав, Саша, а чи ви маєте кімнату, де ви будете жити? Так, пастор, ми вже позаботились, меблі там стоять. Ви знаєте про то? А легко буде відпустити вам? Легко. Відпускають. Будете молитись, а мішать не будете.
Ні, хай Бог благословить. Я вибачаю, що я такий, ну, що є, то є. Як на Україні співають, яка вже є, така вже є. Благословляйте ваших дітей, Льоня, Рая, благословляйте ваших дітей. І так сталося в вашому житті, ваші батьки відпустили вас. Відпустіть ваших дітей. І вони будуть і моліться. Написано в Слові Божому, де муж Божий однажды сказав, що каже, я не положу гріха собі, щоб не молитися за дітей Божі. Моліться, благословляйте. І хотів би звернутися до вас, молоді люди. Я розумію, що в вашій любові немає преград. І сьогодні ви так далеко-далеко літаєте, так багато думаєте. Не забувайте про ваших батьків. Знайте, вони видарували для вас радість. Вони молились, вони вас носили на своїх руках. І вони за вас молились. Вони заслужили вашої пошани до них. Нехай Господь благословить. Любіть їх. Приходьте до них в гості. І не тільки в день зарплати тата, мами, але в день вашої зарплати. Принесіть їм цвіти, подякуйте їх, поважайте їх. Не говоріть, ей, ти куди пішов? Мама, тату, а куди ви? А допомогти вам? Ось такі ваші погляди повинні бути на життя. Приобретіть благословення. Знайдіть його, і Бог миру буде з вами. Таня, як твою дружку звуть? Наташа, візьми на цвіти. Тані, такі хороші. Ой, молодець. А тепер поверніться друг другу, до друга лицем. Подайте друг другу ваші руки. Подайте друг другу ваші руки. Подивіться друг другу в очі. Так пильно дивіться, пильно дивіться. Я би хотів би запитати тебе, Саша, і тебе, Таня. Чи готові ви сьогодні перед лицем Божим, в присутствії народа Божого, який фіксує кожне ваше і моє слово, чи готові ви сказати перед лицем Божим, пообіцяти і сказати, Господи, ми виконаємо все те, що Ти наказав нам по слову Твоєму. Якщо ви згідні, скажіть ваше святе так. Слава Богу, брати і сестри, слава Богу. Наші молоді, вони поєднали руки. Але обов'язок кожного із нас молитись за ці поєднані руки, щоб ніякі бурі, ніякі хвилі цього життя не змогли здолати, щоб ніхто їх не розірвав, але щоб вони ось так, тримаючись друга за руку, йшли до Господа, а крім того, щоб на цих руках несли своїх дітей перед Богом. І увіряю, Бог мира і любові Божої, Він буде з ними. Зараз ми будемо звершати нашу молитву. Дуже важливе служіння перед лицем Божим. Коли наші молоді прихилять коліна, вони будуть благати Божої ласки і Божого благословення. Ми тоді в єднанні перед Богом, в Духі Святому, будемо молитись, щоб Божий Дух наповнив їх, щоб Божа милість була з ними, щоб в дійсності вони отримали Боже благословення. Порядок молитви буде такий, першою буде молитись Таня, перед лицем Божим. Після молитви Тані, Саша, як глава сім'ї, якого визнає, і тьоща визнає, що він є глава сім'ї, і Таня, його дружина, визнає, що він дійсно є глава сім'ї, він буде мати молитву перед Богом, призиває Боже благословення. Після того буде молитва батьків молодої, і також буде молитва батьків молодого. Вони звершать свою молитву, призиває Боже благословення, буде молитва церкви, і після молитви церкви я звершу молитву з рукопокладанням на наших молодих, знак Божого благословення, знак поєднання наших молодих і їхнього спільного життя, що Бог поєднує ось цю сім'ю. І я розумію, брати і сестри, ми пізніше будемо мати розпись, вони будуть мати сертифікат. Але те, що сьогодні Господь записав в книги життя, що образувала ще одна сім'я в церкві Суламіта, сімейна пара, молода сім'я. Нехай Господь благословить, щоб це було перед Господом. І так молоді прихиляють коліна, ми піднімемося, як церква Божа, для молитви. Прошу, мікрофон. Господи Боже мій Ісус, в цей час, Боже, я предстала перед Твоїм святим лицем, Господь.
Хочу тобі подякувати за цей день, який Господь наступив сьогодні в моєму житті, Ісус. Я дякую тобі за його. Господь, я хочу в першу чергу подякувати тобі за Алекса, Господь, якого ти послав для мене, Ісус. Слава тобі, Господь. Я дякую тобі за його, Господь. І дякую, що він трудиться для тебе завжди, Господь, і служить тобі. Боже мій, дякую тобі за батьків, Господь, за моїх батьків, які мене виростили, Боже, які молились завжди за мене. Слава тобі, Господи. Я дякую тобі за Алексові, Господь, батьків, які також виростили і виховали його, Господи Боже. Допоможи мені полюбити так само, як своїх, Ісус. Благослови наше життя надалі разом, Боже мій. Дай нам завжди служити тобі, Ісус. Який, Господь, ти, скільки нам діток даси, Ісус, благослови, Господь. Благослови надалі цей день, який буде, Господь, всі гостей, які прийшли. А тобі за все хай буде слава. Амінь. Слава Богу. Господь, мій Отець Небесний, я дякую тобі за цей для нас довгоочікуваний день, який ти дарував, Ісус, за благословення, яке я відчуваю. Я щиро дякую тобі, Господи Боже, за те, що ти подарував цей час для мене та Тані. Я дякую, що ти її дарував для мене, що ми можемо, Ісус, з цього моменту разом іти. Я дякую, Ісус, за всі благословення, які ти дарував. Я дякую тобі за друзів, які прийшли. Я дякую за батьків, Господи Боже, які так старалися, Ісус, для того, щоб ми залишалися вірними тобі, які молилися за нас, Господи Боже, Ісус. Я прошу тебе, хай їхні молитви не перестають, хай вони далі продовжують бути за нас, Ісус. Я дякую тобі за церкву, в якій ми виросли, Ісус. За те, що ти дарував для мене можливість трудитися, Ісус, і допоможи, щоб цей вогонь, який палає в моєму серці для того, щоб служити тобі, щоб він ніколи не гас. Щоб я далі продовжував служити тобі, старатись для тебе, Господь. Я дякую тобі, Ісус, я дякую, бо ти добрий і милостивий Отець. Боже, я прошу твого благословення надалі. Ісус, ти бачиш, ми прийняли це важливе і прекрасне рішення, Ісус. Стати чоловіком та дружиною. Я прошу, благослови наше будуще. Благослови наше життя, те, що нас чекає впереді, Господи Боже. Благослови, Ісус, кожен крок, який ми будемо робити в цьому жінному шляху, Господи Боже. Щоб із нами, Ісус, була любов, яка є в сьогоднішній день. Щоб вона завжди така була і ніколи не гасла, Господи Боже. Щоб ми, Господи Боже, саме головне, любили тебе і жили для тебе. Щоб ми поважали тебе, Господи Боже, і один одного. Ісус, благослови, Ісус, і дай устройство всьому, що нас чекає, Ісус. Я призиваю Твого благословіння для того, щоб Ти благословив нас дітками, Ісус. І в цьому, Господи Боже, я прошу, також даруй устройство. Дай мудрості, Господи Боже, бути добрими, Ісус, і правильними батьками, і виростити їх для того, щоб вони залишалися вірними Тобі, Ісус. Благослови, дай устройство у всьому. Фінансово допоможи, Господи Боже. Допоможи, Ісус, щоб в нас був хліб до хліба, Ісус, щоб був достаток. Господи Боже, допоможи, щоб завжди в нашому домі линула слава і хвала Тобі, Господи Боже. Благослови цей день надалі. Благослови. Я щиро дякую Тобі, мій милостивий і добрий Отець. Віки. Амінь. Амінь. Хвала Ісусу. Боже мій, Творець Небесний, в цей час, Господи, ми предстали перед лице Твоє святе, я, Господь. Я дякую Тобі за цей день, що ми дожили до нього, Ісус, дорогий, Господи. Слава Тобі, Боже, Ти бачиш цей час наших дітей, Сашу і Таню, Господи, перед Тобою. Боже, просимо Твого благословіння на них. Господи, благослови їх у житті їхньому, Боже. Пішли любов у їхні серця, щоб вона не гасла, Господи. Дай, Господи, щоб вони любили одне одного, поважали, Ісусе, дорогий. Благослови їх, Господи, силою, здоров'ям, Господи, Боже, благослови їх дітками, хорошими, здоровими, мудрими, Господи, Ісусе, дорогий, не остави, не покинь, Боже, фінансово їх благослови, Ісус, дорогий, дай, щоб вони любили тебе всім своїм життям, всім своїм серцем, щоб вони славили тебе, Господи, величали ім'я Твоє святе, Боже, слава тобі за все, Господи, благослови Таню, Боже, мій Ісусе.
Дай, щоб вона, Господи, була мудрою жінкою, щоб вона, Господи, любила і поважала свого чоловіка. Ісус, дорогий, я дякую тобі за все, Господи, благослови надалі цей день. Боже, у всьому хай буде устройство, і за все будь прославлений навіки. Амінь. Амінь, хвала Ісусу. Святий, праведний, милосердний наш Господь і Бог, я дякую тобі. Я вдячний тобі, Господи, за милості твої, що ти, Господь, допомагав до цього часу, зберіг сім'ю мою, діток. Господи, слава тобі, це за милість твоя і нині в цей день, Боже, я прошу милості в тебе, Господи, для Тані і Саші, Господи, хай твій мир святий, який перевише всякого розуму, перебуває на них, Боже, хай благодать твоя буде з ними, Господи, благослови на все їхнє життя, Боже вічний, дай їх, дай їм добрих, здорових діток, благослови у всьому, Боже вічний, хай милість твоя буде над ними, тобі слава навіки, амінь. Амінь. Господь наш Бог, нині в цій дарований Твою день, Господи, ми прийшли додому Твого, Господи, щоб прославити Твоє ім'я і подякувати Тобі, Боже, за всі Твої милості, за діточок наших, яких Ти дарував нам, Господи. Я дякую Тобі без міри за те, що вони з самого дитинства, Боже, є в домі Твоєму, Господи, вони розуміють волю Твою святу, вони служили Тобі, як могли, Господи, ми їх виховували в Дусі Твоєму. І зараз наші дітки прийшли до Тебе, щоб Ти їх благословив, Господи. Я прошу, благослови їх, Господи. Благослови їхні входи і виходи, Господи. Благослови їх від роси небесної, від тука землі, Господи. Благослови їх діточками, благослови їх здоров'ям, Господи. Благослови їх достатком, Господи. А саме більше я прошу Тебе, благослови їх те, щоб вони служили Тобі, Боже. Щоб вони довіралися в руки Твої святі, Господи. Завжди покладались на Тебе, Господи. І за допомогою йшли до Тебе. А якщо Ти благословиш, Господи, вони будуть благословені. Прошу Тебе, Господи, та любов, яка зародилась в їхніх серцях, Боже, нехай вони її пронесуть через все життя, Господи. Я дякую Тобі за друзів, дякую за служителя, який давав постанову, дякую Тобі за церкву, за чоловіка, за всіх моїх діточок. Я дякую Тобі і прошу, Боже, благослови цей деньочок до кінця, благослови наших рідних, близьких, знайомих, які прийшли розділити нашу радість. Господи, благослови й надалі. Хай все буде для нашої збудови, а для Твоєї слави. Ти будь, Боже, благословений в житті наших діточок, в нашому житті. Добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь. Амінь. Господи, Боже мій, в цей час я представ перед лицем Твоїм. Перш за все, Господи, я дякую Тобі за те, що ми змогли дождатися цього часу, Господи. Я дякую Тобі за благословіння, які Ти, Господи, дарував нам до цього часу, Господи. Ти дарував нам діток, здорових діток, Господи. І це милість Твоя, це благословіння від Тебе. Слава Тобі, Ісус. І нині я предстаю перед лицем Твоїм, Господи, і прошу благословіння для наших дітей. Ти бачиш Сашка, Таню, Господи. Вони схилили коліна свої перед лицем Твоїм, просячи благословіння у Тебе, Господи. Нехай воно прийде від руки Твоєї, Господи. Нехай Твоя милість і благословення почиє на них, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Не по наших заслугах, а по Твоїй великій милості, Господи. Будь милостивий до них і веди їх тією життєвою дорогою, Господи. Я їх благословляю іменем Твоїм, а Ти сам благослови і проведи їх, хай вони в житті своєму залишаються вірні Тобі, Господь. Хай вони мають благословіння від Тебе, Господи. Я також дякую Тобі за всі гостей, які, Господи, прибули на це місце, щоб розділити цю радість. Господь, благослови їх всіх в ім'я Ісуса Христа. Господи, хай вони будуть благословені Тобою. І надалі цей день благослови в житті нашому. Будь з нами завжди, будь прославний, вічний Бог. Амінь. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир добрий, за Твою безмежну любов, яку Ти даруєш для нас в житті нашому. Слава Тобі. Учитель добрий, почуй молитву народа Твого, церкви Твоєї. Перед Тобою прихилили коліна двоє молодих людей, Саша і Таня. Господи, вони благають Твоє святе лице. Вони кличуть до Тебе. Отець, Отець, з висоти небес, Господь, зглянься на них. Алфа Оч, Арбана Лорі Гларе.
Міріан скривелі гладес, і во ім'я Ісуса, я прошу тебе, благослови, Господь, хай твоя благодать буде над народом твоїм, почуй голос церкви твоєї, Господь, ми благаємо сьогодні перед лицем твоїм, ти дарував цей щасливий день, Господь, ти даруєш благословіння, і нині, Господи, як раб твій служитель, покладаючи руки свої, Господь, я прошу тебе, Господь, хай будуть покладені руки твої, в знак Твого благословіння, в знак єднання усіх молодих людей, їхнього сімейного життя, на всі дні життя їхнього. Скільки Ти назначив для них, Отець, з висоти небес, від престола благодаті Твоєї, від тука землі і від роси небесної, благословляю, благослови. Отець, за словом Твоїм Ти сьогодні поставляєш Сашу главою сім'ї, священником в домі, Боже, і я призиваю Твоє благословіння, церков Твоя, вона благала Тебе, Господь, і я вірю, що Ти сильно благословити. Благослови мужа сього, Господь, з висоти небес, нехай він буде благословений Тобою, Господь, нехай благодать Твоя буде на ньому, і також рядом стоїть його дружина. Во ім'я Твоє, Ісус, я прошу Тебе, благослови її, Господь, наділи цю сім'єю радостю і втіхою. Благослови їх духовно, благослови їх тілесно, Господи, благослови їх фінансово, я прошу Тебе. Господи, благослови їхню сім'ю, Отець, і в той час, коли прийдуть в їхню сім'ю діти, Отець, хочу, щоб всі діти були благословені Тобою. Дай їм красоту, дай їм здоров'я, Господи. Нехай усі люди, вони бачать своїх дітей спасенними Тобою. В народі Твоєму, в церкві Твоєї, учитель добрий, ось цим Ти будеш радувати наше серце, Господь, коли ми будемо бачити Твоє благословіння над цією сім'єю. Господи, з цього дня, аж до закінчення їхнього життя, не лишити їх, Господь. Проведи цією дорогою земля, збережи їх для святості Твоєї, Господь. І та любов, яка сьогодні в їх, нехай вона умножиться в багато разів, і ніколи, ніколи не закінчиться. Все це я прошу во ім'я Твоє і для слави Твоєї. Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя і на землі, як і на небі. Хліб наш насущний, подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сил, и слава во веки. Аминь. Просим вас подняться, церковь, просим сідати. Саша і Таня, подайте друг другу ваші праві руки. Бог благословить, брати і сестри, тільки у Бога є радість і у Бога є благословення. Брати і сестри, перед лицем всемогутнього Бога, перед Творцем всієї Вселенної, той, який дарував для нас кожного життя, і той, який поєднав сьогодні ось ці руки, я об'являю Сашу законним чоловіком для його самої найкращої дружини, яку він полюбив всім серцем, Тані. І Біблія говорить сьогодні для кожного з нас, що Бог сочетав того чоловіка, да, не розлучають. Молитва моя перед Богом, Саша і Таня, щоб ніхто не розірвав вашої любові. Будьте благословені, бережіть друг друга. Божого вам благословення. І Біблія також має ще пораду для тебе, Таня, і для тебе, Саш. І я хотів би самого кращого для вас дружка, який сьогодні зачитає один обов'язок на ваше життя, і ви повинні покоритись і знати, що воно буде так. Валентин, прошу. А вступившим в брак не я повелеваю, а Господь. Жене не разводится с мужем. Если же разведется, то должна
оставаться безбрачною, или примириться с мужем своим, а мужу не оставлять жены своей. Зрозуміли, молоді? Це порада апостола Павла. І він говорив, що каже, не я повіліваю, а сам Господь. Таня, ніколи. Даже щоб у ваших устах. Як багато сатана робить сьогодні зла, коли допускає ось ту мисль, і молоді сім'ї каже, а я тебе залишу, а я розведусь з тобою. Ось цього слова я вам запрещаю, щоб даже воно було в вашій сім'ї. Ніколи. Вас поєднав сам Господь і Божого в тому благословенні. Бог дарував для нас можливість, коли сьогодні наші молоді можуть мати розпись і законно мати перед державою цієї, мати сертифікат їхнього одруження. Тому, браття, я прошу вас, принесіть, і вони сьогодні зроблять ось це перед лицем Божим і перед народом Господнім. Так, браття, тільки ще далі. Ми вже побачимо, чи не напрасно я трудився. Саша, тепер бери свою дружину і веди до розписі. Ой, молодець. І так, дай ручку для неї, послужи для неї. Вона вже. І ми зараз глянемо, де для вас треба розписатись. Боже, вам благословення. Часто сидимо. Дякую. Старший дружок, Саша, прошу, приходь. Человеческое. Прошу. Дякую. Наташа, еще больше будешь. Саша переживает, чтобы все было правильно. Молодец, Саша. Должен держать все под контролем. Прошу. Саша, шукай expiration day. Немає. Ну, Божого тобі благословення. Добре, що ти пам'ятаєш про то і знаєш, що. Прошу, браття, поставте на місце. Хотів би звернутись до тебе, Саша, як сім'ї, яку ти маєш на сьогоднішній день. Бог повіліває, коли приходять діти в нашу сім'ю, прийняти як від руки Господні. І не тільки родити, а ваш обов'язок, Саша і Таня, ваших дітей привести до Господа, в народ Божий, і щоб ваші діти, як дасть Бог життя, мали такий же щасливий день. Згідні в тому. Божу вам благословення. І так, наш молодий дружок, як тебе синок звати? Танік, вау, піднімайся.
так стало, що наші молоді хочуть мати кольця. Смело йди, як навірний. Божого благословення. Молодець. Брати і сестри, ми маємо молоду пару, членів нашої сім'ї, молоду сім'ю, сім'ю. Таня, як фамілія? Ай-яй-яй. Льоня, добре? Добре, добре, я думаю. І так, ну, ви маєте повне право сьогодні, як чоловік і жінка, маючи добру нагоду, привітати друг друга. Боже вам благословення. І так, оператори, хорошу пісню або ж музику. І під час цей, я думаю, що спочатку дружки, дружки поздоровлять, батьки рядом стоять, вони привітають своїх дітей, а потім всі присутні. Божу вам в тому благословення. Будьте благословені. Саша, будь благословені. В чергу, щоб проходити. Спочатку дорога батьків. Просим.
Шановні гості, ми трошки впустили. Я думаю, ви всі розумієте, що після привітання там накриті столи, всіх запрошуємо. Хай Бог вас благословить.